О. Ми сьогодні будемо говорити про залишки теорії множин, то, що нам залишилося. А саме про порядки, а також що таке повний порядок. Це є дуже-дуже суттєво. Справа в тому, що де це використовується? Якщо ви колись будете займатися економетрикою, це наука, яка вивчає, як міряти в економіці, то там є купа задач, які пов'язані з проблемою нерухомої точки. Тобто ви задаєте якийсь процес, так, і на ітераціях є нерухома точка. Ну, в першому курсі будете вчити таку теорему Банаха про стискуючий оператор. В топології так само, я вже не пам'ятаю кого, теорема Борсука про нерухому точку. Є дуже багато речей. Ну, от, наприклад, така дуже простенька задача. Значить, якщо будь-яке неперервне відображення з відрізку в відрізок має таку властивість, що існує така, ну, відрізка 0,1, там, де відрізка, якщо ми маємо неперервне відображення з відрізка 0,1, так, то існує така точка відрізка, це неперервне відображення, це для будь-яких неперервних відображень. Таке саме, наприклад, вже для кола таке не виходить. Якщо ви коло повернете, так? Якщо ви розглянете сферу, то так само там є теорема про нерухому точку, яка стверджує, таку, наприклад, з якої випливає такий факт, що в будь-який момент часу на планеті Земля існує дві діаметрально протилежні точки, в яких одинакова температура, одинакова швидкість вітру, одинакова вологість і ще щось там одинакове. Воно не стверджує, які вони є, а саме ось такі. Значить, ну і звідси випливає насправді дуже жорстокий факт, що не можна побудувати карти земної поверхні. Чому? Бо якщо ми візьмемо прямокутник, то там будь-яке відображення має одну нерухому точку, а сфери в сферу, так, завжди має дві нерухомі точки. Значить, які не є локальні стягнення, ну це лічить. Це є математика, це є така математика, яка допомагає спеціалістам будувати певні моделі. І ми зараз просто осмислимо певні поняття, які виникають в економіці, насправді, ці поняття виникали в економіці, і ці поняття, насправді, от я займався такими речами, але вже з точки зору математики, як частково упорядковані простори. У мене навіть є стаття в такому журналі як Орд, літній давності, але ми будемо говорити про саме про певні відношення. От, давайте так собі, відношення. Це значення вгору на декартовий квадрат множини х, так, називається перше рефлексивним. Про це говорили, якщо х належить його, так? Це якщо х, y належить, то y, x належить. А це антисиметрично. Ну і давайте примітивно. Якщо
Y, Z належить до, звідси вибудуваєш X, Z належить до. Можемо писати. Чи ще щось нам треба? Ну, хай буде. Значить, проявляється, що от в математичній економіці є таке поняття як квазіпорядок. Що це таке квазіпорядок? Або певний порядок. Або квазімонта, так? Або квазіпорядок. Це коли виконується перша і третя умова. Зараз я поясню, звідки це береться. А є ж такі поняття, як тестовий порядок. Це коли перша і третя. Це коли це тестовий порядок. Це коли всі три виконуються. Це мови. Ну, давайте просто наведемо, що таке просто частковий порядок. Дивіться, якщо ми візьмемо на R звичайне відношення менше рівне, так, це є частковий порядок. Правильно? Якщо взяти строго менше, то... Прошу? Якщо взяти строго менше, то... Ні, менше рівне. А менше рівне? Якщо я візьму про це є менше рівне, так, на R, так? Це частковий порядок. Можна ще як вести. От давайте ми ще ведемо трошки по-інше. Де на r квадрат? Це десятки відбуток дійсних чисел, так? Ведемо так. x1, y1. Я так напишу. Менше рівне липс, так? x2, y2. Там можна багато різних вводити порядків. Ідея є яка? От давайте так. От я маю точку x0, y0, так? Я маю точку x1, y1, так? Значить, будемо говорити, що вона є менше, оця є менше від цієї, так? Що? По-перше, в другій координаті вони є менші. Ну, звичайно, розуміємо. І тільки коли х1 менше рівне, що у нас, х2 і y1 менше рівне y2. Тобто, на координаті площині, це означає що? Що по-перше, в другій координаті вони є менші рівні. Кожен координаті. Там є купа різних часткових порядків. Ну от самий простий частковий порядок, який весь час виконується, якщо ми зафіксуємо межу А, так, А не дорожню, ми можемо розглянути частковий порядок на множині все можливе підмножини на множині. Це частковий порядок включення. Тобто А менше рівне Б, так? Ну, припишу, Х менше рівне Y, так, як нужно, якщо Х міститься в Y, так? Значить, що це таке? Х міститься в Y, Х менше рівне Y, так? Я можу так сказати, тоді і тільки тоді, коли Х міститься в Y, так? Коли Х і Y скажуть. Це є відношення часткового порядку. Причому це є універсальне відношення часткового порядку. Тобто, який би ви не будували частковий порядок, в якому розумінні, то завжди він є, яку би множину би не здавали, то воно завжди там міститься. От тут. Справа в тому, що ви тепер запитаєтесь, ну добре, понаводив, так? Так?
А квазі-порядок? А квазі-порядок є дуже простенький, саме на певні ради. Ми його ведемо квазі-порядок дуже хитро. Значить, на певні ради. Ми ведемо це відношення, ну давайте я позначу знову липс, так? Менше рівне. Воно буде таке, x менше рівне y, тоді і тільки тоді, коли потужність x менша рівна потужність y. Це вже не є частковий порядок. Чому? Ця умова не виконується, антисиметричність. Ну, тому що однотужкові підмножини мають одинакову потужність, так? Але це не означає, що дві однотучкові множини рівні, правильно? Зрозуміло. Справа в тому, що з цим порядком, тобто з цими поняттями порядку дуже багато чого пов'язано. Можна написати всю теорію множин на мові порядку. Виявляєте, що так само можна. Значить, і нас буде цікавити декілька фактів, які пов'язані з поняттям порядку. Перше, що таке лінійний порядок, так? Під лінійним порядком ми будемо розуміти таке відношення, так? Якщо для ро виконується 1, 2, 3 і ще четверта така умова, яка говорить таку річ. Ну давайте лінійний порядок нам множині x, так? Що для будь-яких x, y, x, виконується така умова, або x менше рівне y, або y менше рівне x. Я можу завжди між будь-якими двома елементами поставити це відношення. Що або x менше рівне y, або y менше x, менше рівне x. Ну давайте ми подивимося, от, чому ось це відношення не є лінійним, так? Та дуже просто. Якщо я візьму дві точки ось таких, ну, тепер можемо визначити їхні координати, наприклад, 0, 3 на площині і 3, 0, так? Це умова не виконується, так? Значить, на площині, якщо ми по координатам задаємо ось таке відношення, це не є лінійний порядок. Але справа в тому, що виявляється, що кожну частково порядковану множину, навіть можна на ній побудувати сильнішу, більшу множину, так що вона стане лінійно порядкованою. Це можна робити. І дуже такий класний є порядок, який називається лексикографічний порядок. Що таке лексикографічний порядок? Як ви думаєте, коли я кажу слово лексикографічний порядок, а? Зовсім-зовсім. Графу писати. Ні? Графу пишу. Лексико. Формально-мовно писучий порядок. От давайте я попробую його вам запропонувати. Дуже приємно. Ми лексикографічний порядок, який, я думаю, хтось з вас бачив словник англомовний чи німецькомовний? Бачите, тримали ви так? Як ви думаєте, за яким законом він порядковий? Лексикографічний порядок. Це дуже зручно користуватися.
значить, якщо ми візьмемо, наприклад, латинку, так, то ми можемо дати порядок на літерах. А менше рівня, Д, Б менше рівня, С, так. Такі як порядку не там написані, так? Ми не пам'ятаємо, чому вона там закінчується, але там насправді букву ЗЮ, так? Ну, закінчується на букву ЗЮ, правильно? Тобто там є той порядок слів, порядок літер, які там є записані. Як словник записується сам? Ну, наприклад, я пишу слово А-А-А, так? А потім я пишу слово А-А-Б, так? Правильно? Ну, я вам собі... Я ж не знаю, в якій я в країні живу, такий можливий, так? Потім собі А-А-Ц, так? І це є певний порядок. Тобто, в чому він полягає? Що формально я пишу якесь слово, так, от в мене є ахашки, так? І отут я після того записую в певному порядку літери, які тут йдуть, правильно? Ну, тоді, насправді, цей порядок народ використовував завжди, не знаючи, що він лексикографічний. В чому він буде полягати? Я його веду для лінійних порядків. Я веду на прикладі спочатку, щоб було смисно. А потім ми це все перепишемо. От припустимо, що на R нас задано звичайний наш порядок. Звичайний, пишіть нічого. Я хочу ввести лінійний порядок на площині. Значить, його можна вводити двояко, от в теорії функцій по одному, в алгебрі трошки по іншому, але принцип є такий. Дивіться, я взяв будь-яку крапочку, так? І кажу, що всі крапочки, які лежать на прямій, що проходить паралельно до осі ОХ, так? І лежать справа, так? Оця, подивіться, це крапочка XY, так? А це крапочка, що там? X, X1Y, а це X1Y, так? Тобто, якщо в них друга одинакова координата, так? То я дивлюся, як X1 і X0, так? Тобто, оцей X0Y, так? Менше рівне, давайте лексію напишу, лексикографічно, так? X1Y, коли X0 менше рівне X1. Тобто, коли в них другі координати збігаються, то ось є такий порядок на них зараз. А якщо не збігаються, то проблем нема. І X1Y1 менше рівне лексикографічно X2Y2, так? Для будь-яких Y1 менше рівне Y2. І навіть менше рівне, а просто менше Y2. Що це означає? Що яку я не точку не взяв, яка лежить над прямою, що проходить через точку X0Y, так, паралельно осі Y, так, то кожна ця точка, значить, X0Y, є менш рівна за будь-яку точку, що лежить зараз. Давайте ми тепер випишемо по-людськи цей лексикографічний порядок, та я відповідь не мав бути. Значить, так і запишемо. X1, Y1, менше рівне лексикографічно, так? X2, Y2, за означенням є два випадки. Значить, перший випадок, коли Y1 дорівнює Y2, так? Це тоді тільки тоді, так? Коли x1 менше рівне x2, так? Давайте
значить, x1 менше рівня x2, так? І y1 дорівнює y2. Або y1 менше за y2. Ми зараз визначимо, що таке менше. Тобто, коли я маю часткову, тобто я маю на нужній частковий порядок ось такий менше рівне, так? Я можу записати, що x менше строго за y за означенням, так? Це коли x менше рівне y і x не дорівнює y. Я завжди можу сказати, чи дві точки рівні, чи вони однакові, чи вони різні, так? Це зрозуміло. Думаю, що цей запис найпростіший. Справа в тому, що ми так само можемо робити і по першій квадраті. Це немає різниці. Це просто два лексикографічні порядки. Ну і надалі, от, якщо я маю якусь множину, на ній задано там квазі-порядок, називається квазі-порядковий, це пара з цим порядком, так? Якщо я маю множину якусь, на ній дано частковий порядок, це називається частково-порядкована множина. Якщо задано лінійний порядок на множині, то ця множина разом з цим порядком називається лінійно-порядкованою множиною. І от ситуація полягає в тому, що оцих лінійних порядків їх є, якщо так сказати, культурно, дофіга і трошки. Коли мене питаються, скільки, я питаюся, скільки вам треба. В прямому розумінні, як питаються в Одесі. Саме скільки потрібно, стільки буде. Дуже багато. Але ці всі порядки, вони є паршиві. Для вивчення, ще щось. Тобто, в залежності від того, яку ви маєте структуру, яку ви вивчаєте, вони можуть бути різні. Настільки є поганими, що не приведе Господь, в прямому розумінні. Я просто займався цими речами, і з точки зору неперервності, вони складні, і це монстр, насправді, якісь там дуже складні. Значить, от, давайте ще введемо певні поняття. Тільки хтось буде сидіти рівненько, правильно? А то у вас гляньте, який горб може вирости. А до вас так само це відноситься. Знаєте, як з горбатими дівчатами незручно цілуватися? Знаєте, з власного досвіду. Особливо на другому курсі. Про що? З власного досвіду немає. Я про них думаю. Вони ж під себе не хочуть думати. Конкуренти. Розумієте, справа в тому, що частково порядкованих чи квазі-порядкованих множинах, чи лінійно порядкованих, чи вшей якихось, вводяться такі поняття, які є такі певні специфічні. Наприклад, що таке мінімальний елемент множини? Як ви думаєте? Де мінімальний елемент множини? Ну, наприклад, гутік мінімальний відносно повноти. Так, я ще не сказав. Справа в тому, що розвернутий частковий порядок, тобто якщо ми маємо частковий порядок ось такий, то ми можемо розглянути дуальні до нього, так? Тобто що таке дуальні? Це є просто мінус першому відношення, так? Що таке ро мінус першому, так? Це такі пари x, y, так? Що y, x належить ро. І в той же час, коли я кажу менше рівне, так? На r, це насправді те саме, що і більше рівне. Я можу звести його до нього. Тобто, я просто розвертаю порядок. Дивіться, а як його розвернути? Ви в школі дуже добре знали, якщо дійсні числа помножити на мінус одиничку, так? То порядок міняється на протилежний, правильно? То яка мені різниця? Тобто, яка мені різниця, чи вивчати ось такий порядок, чи такий?
який порядок? Цей порядок називається просто дуальний до цього, як відношення обернення. Тут немає різниці. І, наприклад, таке поняття мінімальний елемент – це дуальне поняття до максимального. Тобто, якщо я кажу, що гутик відносно повноти є максимальний, так? Що це означає? Що мені скажете? Це означає, що товстішого за гутика вже нема, правильно? Правильно я кажу? А що це насправді? Але ж це ж не означає, що немає такого ще якогось там товстого, який такий самий товстий гутик, правильно? Це означає, що товстішого немає. Коли я кажу гутик самий товстий, так? Це означає, що всі інші є худіші за мене, так? Правильно? Тобто, ви бачите, яка вже є різниця, так? Є такий, що всі. От є пік, так? Що всі є менші рівні за нього, так? А є такий, що більше рівних за нього нема. Це різні поняття. Тобто, коли ми говоримо про максимальний елемент, так? То що це означає? Що більше рівних вже за нього нема, так? Що всі, що якщо ми беремо будь-який елемент, так? То він є або непорівняльний, або менше рівний, так? Бо що таке непорівняльне? Що я не можу сказати, що між ними є менше рівня, так? Ну, наприклад, ці точки, які я там малював, дві різні, так? Вони є непорівняльні, так? Що таке саме товсте? Це максимальне, правильно? Тобто, це означає що? Що всі інші є вже менше рівні за нього, правильно? Коли я кажу мінімальний елемент, це означає, що менше рівень не, за нього не існує, так? В тій множині. Але це не означає, що він є найменший, так? Ну, якщо ми візьмемо, там, скажімо, всіх студентів построїм, так, хлопаки, так? То серед них можуть бути мінімальні, так? Два одинакового росту, так? І максимальні, два того росту, що вже вищих за них нема, так? Тобто, коли я кажу ріст, так, і, наприклад, я беру якусь групу, так, то я кажу, що два студента мають максимальний ріст. Я можу сказати, п'ять студентів мають максимальний ріст, так? Але немає серед них найвищого, так? Це зрозуміло. І насправді ці поняття, вони є дуже тонкі. В якому розумінні? Тобто, зрозуміло, що найбільший елемент є максимальний. Так? Найменший є мінімальним. Але тих найбільших, тобто тих мінімальних елементів може бути скільки завгодно. Правильно я кажу? От. А хто мені може навести частковий порядок якийсь там, де от скільки хочу, стільки буде мінімальних елементів? Подумайте. Не хмурьтеся, подумайте. Сіра речовина, запустіть сіру речовину, вона інколи буває корисна. Якщо всі елементи однакові. А що вона має однакові? Вмієте, тут треба ввести. Тож, коли я це питаюся, ви повинні зрозуміти, що я хочу від вас, так? Значить, що я маю на увазі? Це треба ввести в множину, так? І задати до відношення часткового порядку. Правильно я кажу? Так чи ні? Тобто ви кажете, що розглянемо множину, так? І задамо відношення часткового порядку. Тобто ви повинні назвати цю множину і відношення часткового порядку. Якого якісь будуть бажання? Думаю. Прошу, правильно. У мене був колега, коли я закінчив університет, звали його Богдан, в нього були проблеми. Він лисувати був, він завжди казав, думай голова, думай, шапку куплю. Тепліше стане. І зразу після того я починала голова думати. Це правда. Він був такий унікальний, він шапки ніколи не мав, він машиною їздив на роботу. Навіть в туалет каже, що він їздив, не знаю, не бачу. Прошу, які будуть думки? Тобто,
Я хочу ще більш жорстокіше питання поставити. Чи може бути так, що мінімальний елемент є максимальним? А множина? Тобто, ну питання таке, чи може бути так, що всі елементи множини є одночасно і максимальними, і мінімальними? Так. Бути не може, коли другий елемент є множини першим, третій, другим. Вони всі різні, не можуть бути різні. Розумієте? Якщо можна складатися з одного елементу. А я кажу, маловато буде. Знаєте, був колись такий мультик, в часи Радянського Союзу, там якийсь двірник бігав і кричав, маловато буде. По-моєму, 1980 рік, коли ще під столом ходив, до школи ходив. От, просто я вам хочу показати екзотику. Тобто екзотика відносно часткових порядків, вона може бути настільки такою крутою, що не приведе Господь. Ці три пункти, так? Рефлексивність, антисиметричність і транзитивність. Розбиратимемо довільні X. Не порожні. Довільні – це вже означає, що кожен прийом, так? І я задам X менше рівні Y. Тобто два елементи є порівнянні, так? Тоді, коли вони рівні, правильно? Дивіться, рефлексивність виконується, х менше рівня х, так? Правильно? Якщо х менше рівня y, то х дорівнює y, і y менше рівня х, то х дорівнює y, так? Антисиметричність виконується, так? Якщо x менше рівне y, так, то x дорівнює y. І y менше рівне z, то y дорівнює z, так? Ну, звідси випливає, що x дорівнює z, правильно? Це частковий порядок на будь-якій множині. Це відношення діагоналі, так звано. Тобто, бачите, яким воно може бути? А тепер давайте подивимося. Ну, справа в тому, що який я би не брав x, так, якщо там множина є не однотучковою, так, то кожен x буде мінімальним, так? Ну, бо він ні з чим не порівняльний, ні зверху, ні знизу. Він буде максимальним, правильно? Так чи ні? Дурно. Та математика, там може бути багато. Тобто оці поняття, вони є дуже-дуже широкі, дуже складно їх насправді вивчати. Ми навели приклад такого часткового порядку, так? То там всі елементи є і мінімальні, і максимальні. Одночасно. Чому? Бо вони не порівняють. Розумієте? І все. Я задав таке правило, виконується тих трьох сьогодні. Природно, зрозуміло, що таких, як можна сказати, колапсів, таких випадків у математиці, в теорії множин є дуже і дуже багато. І з такими речами, ну як, працювати дуже і дуже складно. І виникає таке питання, а чи можна щось таке придумати класне, щоб воно ще не тільки мало застосування, щоб воно було ще якось пов'язано з певними аксіомами теорії множин. Ну, скажімо, аксіомою вибору. Що таке цілком, ну, що таке повний порядок? На,
називається «Помню». Якщо будь-яка підложена «А» не порожня, ну, зрозуміло, не порожня, так? Має найменший елемент. Тобто що ми говоримо? Тобто я беру будь-яку підложену, так? А там є завжди найменший елемент. Ну, давайте приклад. Якщо ми візьмемо звичайний порядок на якомусь інтервалі натуральних чисел, він є повним. Ну, там, я беру будь-яку підмножину натуральних чисел, так? Ну, відносно звичайного порядку, так? Тобто звичайний порядок на будь-якій скінченній множині, так? Натуральних чисел, він є повним, так? Далі. Якщо я візьму будь-яку непорожню підмножину натуральних чисел, так? Я на натуральних числах розгляну звичайний порядок. Він є повним чи ні? Ну, дивіться, якщо... От що таке натуральні числа? Оце така дуже така класна множина, ви в матаналізі вже, напевно, її почали вивчати, що вона має таку властивість, що там є одиничка, так? І вона є індуктивна. Тобто, якщо вона містить х, то вона містить х плюс 1, правильно? Тобто, це множина, це найменша індуктивна підмножина V, що містить одиницю. І дивіться, якщо я беру якусь, я стверджую, що відносно звичайного порядку менше рівне, множина, будь-яка підмножина натуральних чисел має найменший елемент. Тобто це означає, що він там, як завжди, такі натуральні числа, так? Припустимо, що є натуральні числа, так схематично. Я там взяв, витягнув якусь підмножину, не знаю як. Він там був. Наприклад, так, це те, що є тут знизу, так? Я стверджую, що це підмножина оця, так? Що, як би не вибирав там непорожню, вона завжди має найменший елемент. Ну чому? От припустимо, що вона не має найменшого елемента, так? Чудово, ну немає. Якщо вона не має найменшого елемента, то одиничка не може бути її елементом, так? Бо одиничка є найменша, так? Чудово. Далі, я беру. Додаю одиничку, виходить двійка, так? Двійка не може бути найменшим, бо та немає. Ще додаю одиничку. І так пройдуся по всіх натуральних числах, так? Тобто я пройдуся по тим n плюс 1, так? І в мене вийде, що ця множина є порожня, так? Бо я пройшов, я перебрав всі натуральні числа звичайним кроком, але ця множина, значить, не містить жодної натурального числа, так? Що? Якусь бомбу? Про що вдалося витерти з пальців? Буде такого красава себе. Цікаво, чим можна займатися. Значить, звідси випливає таке протиріччя, що будь-яка підмножина непорожня має містити найменший елемент, так? Відносно звичайного порядку менше рівне. Що виходить? Що оцей звичайний порядок менше рівне на множині натуральних чисел є повним порядком, так? Ну, зрозуміло, перший такий крок, що повний порядок, він завжди є лінійним. Ну, за рахунок того, що містить найменший елемент, це можна легко думати. І а тоді виникає таке питання, а які множини, які порядки на них мають ось таку властивість, що будь-яка підмножина має найменший елемент?
Це перше питання. Друге питання виникає таке. Я маю якусь множину. Чи можна задати так відношення того часткового порядку, так, щоб цей частковий порядок був повним? Є дуже проста, насправді існують такі підмножини, ми їх зараз почнемо описувати. Насправді, такі множини, їх називають орден, це навіть не множини, а класи, це ординали або трансфінітні числа, що їх називають. Ми будемо зараз їх будувати. Це такі монстрики, не приведи Господи. Але що я вам хочу сказати? Що є одна задачка, за яку платять великі гроші. Мільйони доларів. Зразу кажу. Задачка така є. Як ввести повний порядок на множині тісних чисел? Все, що я ніхто не знає. Всі знають, що він існує, але ввести не знає. Ми маємо якусь частково упорядковану множину повним порядком, то ми її будемо називати цілком впорядковану. Тобто множина із заданої на ній повним порядком називається цілком впорядкованою. От натуральне число, так, відносно звичайного порядку, є цілком впорядковане. Як можна будувати цілком впорядковані множини? Я не знаю. Зразу вам кажу. Але я знаю, що можна. Цього ніхто не знає. Чому? Тому що це не є конструктивне поняття. Тобто в математиці, в теорії множин, є таке поняття аксіома вибору. Так от виявляється, що аксіома вибору еквівалентна тому, що на будь-якій множині існує повний порядок. Наше є ще там принцип максимальності Гаусдорфа чи лема Техмюллера-Тюкі. Я не буду про це говорити, чи аксіома Цермена, що там це еквівалентне поняття, нас це не буде цікавити. Треба осмислити, як воно виглядає. Розумієте? От в чому буде полягати принцип? От я зараз почну будувати з нуля. Багато різних еквівалентних підходів, насправді доведення того, що вони еквівалентні з точки зору теорії множин, є достатньо складне. Я запропоную те, що можна на пальцях відчути. От ми почнемо так просто. Що я зроблю? Я почну не з одинички натуральних чисел, а то вважати, що я починаю з нуля. Це однокачкова множина, зрозуміло, що будь-який на ній частковий порядок є повний. Так? Вона є і найменша, і найбільша відносно. Ну, один елемент, так. Я додав одиничку, відповідно ось так. Додам двійку, відповідно ось так. Я додам, пройду всі натуральні числа, так. Я просто побудую послідовність натуральних чисел, так. І зупинився. І коли я пройду всі натуральні числа, цю множину ось цим звичайним порядком, я позначу омега. Є така прекрасна літера в грецькому алфавіті омега. Я зараз до цього трошки по-іншому підійду, щоб ви зрозуміли. Після того я ще додам одну точечку. Дивіться, що я роблю насправді? Якщо я візьму таку послідовність, одиничка, мінус одиничка на n, так?
це N натурально чисте, то той ж самий порядок, що на цій множині і на натуральних числах він буде такий ж самий. Тобто, що ми маємо? Ми маємо просто збіжну послідовність, монотонну збіжну послідовність так до одинички, так? Це насправді одне те ж саме. Чому? От нулі я поставлю тут, що одиничка, так? В одиничці поставлю тут, що двійка, і так далі, і так далі, і так далі. Ти що я роблю? Я щось ставлю в відповідність, так? Значить, може я це узаконю, щоб перед тим, як це щось ставити в відповідність, я його також по собі дуже хвилю. Я маю частково порядковану множину х, так? І маю частково порядковану множину y. І порядки є. Я розгляну відображення. Я це відображення буду говорити, що воно ізотонне. Або ще кажуть, те, що зберігає порядок. Якщо з того, що x менше рівне y, випливає, що h від x менше рівне липс від h від y. Більше ніж. Ви вже алгебру вчили, так? І в алгебрі було таке поняття як гомоморфізм. Чули чи ні? Ви будете чути. Ще не дійшли до гомоморфізму. Як я вас розумію? Тобто, ну, дуже простеньке ось таке, наприклад. Якщо ми, якщо ми розглянемо той звичайний порядок по координатних, так, що я казав, що менше рівне, так? Якщо я візьму проекцію на вісь у х, так, то це буде ізотонне відображення. Бо на вісь у х можна розглянути звичайний порядок, тобто, якщо я маю не лексикографічний порядок, бо якщо я розумію, бачу, я взяв дві точки, так, ось тут та, що більше, в неї щось проєктується на вісь ігри, то більше перейде з більшу, але та, що більше, перейде в меншу на вісь ігри, коли я візьму проєкцію на вісь ігри, так? На ікс у ікс трошки. Але якщо я візьму звичайний той порядок, що я на добутку, щоб по координатам менше рівне, то зрозуміло, що коли не проєктуватися, так, що якщо одна менша рівна за іншу, то проєкція буде так само менша рівна, так? Оце є приклад ізотонного відображення. Справа в тому, що якщо ми маємо біективне ізотонне відображення, то це не означає, що порядки є одинакові. Ну чому? От тут я можу взяти діагональ, так? А тут будь-який порядок на цій ж самій множині y я візьму за x. І це буде ізотонне відображення. Чому? Бо в мене x порівнює лише з x, розумієте? А там же щось нове появляється. І тому поняття одинаковості, так? Порядки і множин, чи порядковий ізоморфізм, так? Це відображення h. Частково порядкованої множини x, частково порядкованої множини y, це є порядковий ізоморфізм. Якщо виконуються такі умови, перше, h ізотонне, друге, h-дієкція об'єктивна. Третя умова – обернення так само ізотонне. Ну от приклад, я зараз наведу в об'єктивному відображення, яке є ізотонне, а обернення до неї в нього не є ізотонне. Ми просто
корінь х. Це у нас дві кромочки, так, 0 і 1. І ми кажемо, що х менше рівне у, тоді і тільки тоді, коли х рівні у, так? І з таким порядком я визначаю на х, так? А другий порядок, менше рівне х, так? Це говорить таку річ, що 0 менше рівне 0, менше рівне 1, менше рівне 1, так? Це в мене є х з частковим порядком х. Менше рівне х. Дуже хороша порада, коли ви слухаєте щось, треба записувати. Знаєте чому? Ну, ще ніхто не навчився танцювати балет по телевізору, так? Але треба. Значить, це я нічого не кажу. Як в мене це є претензія. А от психологи кажуть таку річ, чим більше рецепторів бере участь в процесі, тим краще процес засвоюється. Тобто, якщо ви не тільки слухаєте, а ви ще й записуєте щось під час лекції, під час практичної, то воно десь там відкладається. Це не я, це психологія. Я тут не бачу. Так от, якщо ми розглянемо відображення з H з X, то це менше рівне, так? X менше рівне липс за формулою H X вирівнює X, це зрозуміло, що це об'єктивне відображення, так? Воно є ізотонне. Ну, чому? Ну, тому що X лише менше рівне X, так? Більше нічого, так? То якщо х менше рівне х звичайному, то він йде менше рівне в липс, так? Ось. Бачите? Ось ці. Це вимога. Тобто я до нього просто написав. Але обернення, ну воно об'єктивне, значить існує до нього обернення, так? І добре. Але обернення не буде ізотонне. Чому? Бо одиничка менше рівне липс. Нулик менше рівне липс одинички, так? А нуль і одиничка в першому порядку є непорівняльні, так? Правильно? Значить, це означає, що це два різних порядки. Розумієте? Тобто, і нафіга це все сталося? Ну якого милого я буду всі порядки розглядати? Якщо я якийсь порядок вів, то я можу сказати, що він із порядковою, що нужна з цим порядком порядкова ізоморфна оті якісь, так? Яка вже вивчена є, так? Ну, для чого мені розкройку робити спідниці, так? Якщо ще й моя бабці зробили моєї бабці, так? Ту розкройку спідниці, так? Ну, той ж самий принцип. Пам'ятаєте, принцип математика і фізика. Задача зводиться до попередньої, так? А то вже є вивчено. У нас вже той об'єкт не цікавить, ми вже знаємо всі його властивості. Так от, в теорії частково-порядкованих множин, чи просто в теорії порядку, яку називають Ornish Theory, існує таке поняття, що дві множини мають одинаковий, частково-порядковані множини мають одинаковий порядковий тип. Це що означає? Що між ними існує порядковий ізоморфізм. Який він там існує? Нас не цікаво. Але він існує, розумієте? Значить, дві множини не мають одинакової порядкової типи. Якщо існує ізоморфізм порядкової між ними, ось так. І тоді виникло питання, як це можна пов'язати з повними порядками, ідеологічно. Пов'язується воно дуже хитро. Я це з вашого дозволу. Тут я писав натуральне число, так? І одиниця на n послідовності збирається в одиничку, так? Монотонно зростаючи.
то натуральні частини – це послідовність відносно порядку R, вони мають однаковий порядковий тип, правильно? Чесно. Це ж класна штука. Це означає насправді, що якщо я беру натуральні числа, десь там кудись нескінченість заганяє, так? Ну це все одно, що послідовність монотонно зростаючи збігається до якогось числа, правильно? Будемо думати. Далі. Давайте я це тепер буду юзати. Юзати по повній силі. Я буду будувати координати. Тобто частково порятовані години, які порядковий тип натуральних чисел відносно звичайного порядку позначу омега. Ну, хай буде омега, боже мій. Ну, це якраз з точки зору грецької математики, омега – це остання літера, так? Куди могли греки досягнути, так? От натуральними числами, ну, просто всі, тобто всі множини, які порядково ізоморфні натуральним числам, звичайним порядком, так? Ми позначимо тим символом омега. І тоді я не буду бавитися з тими всіма всеможливими послідовностями, ще щось там. Чорт його знає, що там може бути, так? А я буду гратися лише з натуральними числами, правильно? Бо з цим порядком менше рівень, звичайно. Так? Добре? Домовились. А тепер дивіться. Знову, я мав позбіжну послідовність одиничку, так? До одинички. Про одиничку я там таку дзюрочку зробив, так? Що її там нема. А якщо я додам оту одиничку, то що це буде? Тобто отут я взяв, пройшов формально всі натуральні числа і ще до них додав одну точку. Я його позначу порядковий тип омега плюс 1. Це збіжна послідовність монотонно зростаючи до одинички. Так, ота одиниця мінус одиниця на n. І ще плюс додав одиничку. Це те ж саме. Боже. Я попросив Катю. Давай ще додамо. Так, давайте ще додамо. Ми ще додали одну точку. Омега плюс 2, бо вона більше рівня. Омега плюс 3. Тут будь-яке омега плюс n. А тут я пройшов ще раз омега плюс омега, який я обізвав 2 омега. Що таке омега плюс омега? Це дуже просто. Дивіться, я розглядаю ось таку від яких послідовності. Одиниця мінус одиниця на n, так? І додав 2 мінус одиниця на n. Дві множини. Тобто, от в мене було так, тут до одинички, а потім ще раз до двійки, так? Оце є омега плюс омега, я його обізвав 2 омега. Тепер давайте так собі подумаємо. Якщо до якогось натурального числа додати омегу, тобто я візьму перед натуральними числами, напишу ще пару цілих чисел від'ємних, так? Який буде порядковий тип? Той ж самий, що омега. Як би їх там би не виставляв? Ну, причина дуже простенька. Я взяв там то найменше, якщо я скінчену кількість додав, так, найменше, відобразив в нулик, потім взяв, що є більше, в одиничку і так далі. Я таким чином побудую порядковий ізоморфізм. Це означає що? Що якщо я до омега додаю лінійно упорядковану множину на початку зліва, так, то це те ж саме, що омега. Інше життя. Але коли я справа додам, то там виходить омега плюс 1, омега плюс 2, омега плюс n. Тобто, в мене є вже
оця операція додавання точок, так, вона перестає бути комутативною. Що зліва, що справа, там різні речі. Угу. Ну добре. Те ж саме процедуру я тут можу зробити для будь-якої кількості омега. Я тут собі можу дописати омега плюс омега, так? Плюс омега n разів, так? І це я візьму n помножити на омега. Тобто я кажу n омега. Це так, дуже просто. Я маю 1, 2, 3 і так далі n, і до них збігаються ці послідовності n мінус 1 n, так? Я отримав порядковий тип n помножити на омега, так? Чи n омега. Добре? Тепер дивіться, ви скажете, тому гутік, той гутік такий жлоб'яра, так, що він би що хоче би робив, до всього якісь порядкові типи би давав. А тепер дивіться, я ж це можу все проробити для отаку збіжну послідовність для кожного натурального числа, так? Отут після злічення кількості кроків в мене виходить омега множити на омега. Ну, тобто я взяв до кожного натурального числа це побудував. Є такий порядковий тип? Є. Я це позначу омега квадрат. Знову, до омега квадрат додав одиничку, так? Додав двійку. Знову те ж саме приробив, там буде омега квадрат плюс омега квадрат плюс 2 омега. Омега квадрат плюс омега, так? Знову, там ще щось, а там потім виходить омега квадрат помножити на омега, так? Я його позначу омега в кубі. Далі я це все проробляю для всіх степенів. Дуже багато тих операцій, але звичайно не проти. Цей омега в степені n, так? Як я проробив це все звичайну кількість разів для омега в степені n, то в мене виходить що? Це є омега в степені омега. Це звичайний крок. Все, що я переробляв, ось тут ще раз повторю. Знову буде там омега в степені омега плюс омега в степені омега, так? Знову. Там ще щось, і там так дофіга і трошки я можу зробити омега в степені омега в степені омега. Ці порядкові типи я вмію зображати. Це що означає омега в степені омега? Його можна якось інтерпретувати, просто треба подумати. Так само омега в степені омега в степені омега. Я оце все роблю мало 3 омега. Я так само. А потім виходить таке омега в степені омега. І таке нескінченна кількість тих омега. Я це прозвачу порядковий тип через епсилон. Це все звичайно просто. Отак, звичайним кроком можна робити і ні до чого не доробитися. Але в нас є аксіома вибору, яка є еквівалентна тому, що будь-яку множину можна цілком порядкувати. Тобто на будь-якій множині існує повний порядок. І ми знаємо, що існують незвичайні множини. Ну, наприклад, відрізок 0,1 дійсне число, так? Це множина незвичайна. Значить, це означає, що існує якийсь порядковий тип, так? Який має... От я ці всі речі зробив звичайним кроком, розумієте? Оця вся проблема в тому, що ця процедура – це все звичайний крок. Тобто я там щось побудував на звичайному, потім ще раз, але це я перескакував звичайним кроком, розумієте? Тобто я весь час це можу робити звичайним кроком. Там звичайна кількість елементів, всюди. Існує множина незвичайної потужності. Я не знаю, яка вона є. І от
повний порядок на цій множині незвичайної потужності, він має порядковий тип омега-1. Це порядковий тип, це перший порядковий тип такої цілком порядкованої множини, яка має незвичайну потужність. Тобто вже всі менші за неї, це і всі звичайні. І тут є купа проблем. Ось це річ. Якщо ми розглянемо його потужність, так, множини цього порядкового типу, то зрозуміло, що вона менша рівна за континуум. І континуум гіпотеза спершує ось таку річ, що потужність омега-1 це є континуум. Це континуум гіпотеза. Це припущення називається континуум гіпотеза. Тобто потужність омега-1 це є континуум. Тобто між звичайною і континуум не існує множин проміжної потужності. Є, як я говорив там на перед попередній парі, так? Що існує, що являється, що ця припущення, вона не залежить від аксіоматики теорії множин. Можна розглянути його заперечення. Тобто там можуть бути проміжні потужності. І, наприклад, заперечення, там існує якісь там Д, Б, А кардинали, вони там якось існують. Які вони є? Це в залежності від аксіоматики. Але дивіться, що ми насправді побачили? Це все, що ми вимальовували, зараз я можу так само омега будувати, так? До омега-1 додати там одиничку, двійку і так далі, пройтися. І так, аж я можу дійти до омега-2. Це є множина потужності, так? Це множина найменшої потужності. Це порядковий тип такої цілком порядкованої множини, потужність якої є більша за омега-1, так? Але найменша. Яка вона є, так само ніхто не знає. То залежності від припущень, так? Там є свої аксіоматичні припущення, тобто це є інший підхід. Тобто насправді, от коли оці ординали, не було що робити деяким математикам, а їх придумав Георг Кантор в другій половині 19 століття, саме досліджуючи порядковий тип. З якої точки зору? Розумієте? Як на це все можна дивитися? В курсі математичного аналізу ви вже вивчали, що таке неперервна функція чи ні? А послідовності вже вивчали чи ні? Послідовності вже не вивчали, неперервна функція чи ні? Дійде. Так от розумієте, яка ситуація? Справа в тому, що неперервність функції в точці x0 це еквівалентно тому, що якщо би ми не брали послідовність, що збігається до точки x0, то її образ буде збігатися до точки fx dx0. Тоді і тільки тоді. Це насправді один з, скажімо, одне з означень неперервності функції в R. Вже коли ми вилазимо за межі R, там вже може бути все, що завгодно. Тобто таке означення, це так зване означення секвенціально неперервної функції. Є приклади, що функція секвенціально неперервна, але вона не є неперервна. Тобто природа того світу, вона є досить складна. І якщо наші геніальні брати-примати, так, прикладники, вони будують якісь моделі, що
скорочено сказав. Про що? Знаю, абревіатура, приймати все. Що я пороблю? Риба, м'ясо, бабаний хлоп, мускаль, нелід, мехмат, цикрут. Я дивився. От розумієте, справа в тому, що коли будується певна модель в прикладній математиці, то ця модель, вона може не відповідати тому процесу, що відбувається. Тобто є різні збіжності. Тобто неперервна функція, якщо ви будуєте послідовність неперервних функцій, то вона не завжди збігається до неперервної функції. Тобто, скажімо так, майже ніколи. І це насправді не так давно побачили, це десь там понад 150 років тому побачили, що там певні є казуси. В школі всі елементарні функції, які ви вивчали, так, вони мали таку властивість, що, скажімо, вони були диференційовані майже у всіх точках. Ну, наприклад, синус, косинус, так, там степенева функція, логарифм, так. І коли почалася вся ця наука, як аналіз розвиватися, то от перший параліч, який був для математики, це був приклад Карла Вайерштраса, тобто якого вам відомий як Вайерштрас. Він побудував таку функцію неперервну, де в жодній точці нема похідної. Вона ніде не диференційована. І таких функцій є не те, що багато, це майже всі такі функції. Тобто, виявилося, що той наш світ, в якому ми живемо, так? Він не просто є поганим. Ми навіть собі не можемо уявити, наскільки він є поганим. З точки зору до нашого використання, розумієте? І до використання, скажімо, раціонального. От розумієте? От я задам просто таке питання, дуже простеньке. Якщо я кину в когось сокирою, по якій траєкторії вона буде летіти, враховуючи центр ваги? Що каже фізика, шкільний курс? Парабола? Парабола. От в мої часи, коли була така країна, яка називалася, яку президент Рейган називав там імперією зла чи як, то в мої часи було 5 престижних університетів. Вони всі були розташовані в Москві. Це Московський державний університет імені Ломоносова, там де вчилися всі найкращі математики. Ще був фізико-технічний інститут. Я не знаю, як він зараз називається. Там вчилися найкращі механіки і фізики. Тобто там були найкращі школи. І от питання, після якого ставили на вступному іспиті зразу два, не задумуючись, було ось таке. От ви кидаєте кульку, по якій вона траєкторії летить, не враховуючи опору повітря, по траєкторії еліпсу. Так. Просто пригадайте фізику. Що говорить? Ми вважаємо, що центр ваги нескінченно віддалений, воно близьке до параболи. Але центр Землі не є нескінченно віддалений. Це якихось 6,5 тисяч кілометрів. Це не так багато. Розумієте? І тому деякі речі, які моделюються за цим принципом, вони неправильно літають, неправильно падають, ще щось. Розумієте? Тобто всі такі умови накладання, що там щось там то не виконується, то виконується, то не так виконується, розумієте? Це щось не те. Тобто ці моделі, чи навіть в наших просто звичайних фізичних процесах, чи механічних, чи просто в біологічних процесах, чи в суспільних процесах, якщо деякі умови є дуже важливі. Процес там по-різному відбувається. А оскільки ви, якщо ви плануєте якось займатися big data, так, це робота
з дуже великою кількістю даних. Що це таке, ви можете запитатися у професора Зарічного, бо він є зараз в Гейнсвілі, його учениця зараз отримує PhD з топології, яке має застосування до Big Data. Її вже запропонували в якихось там, вона подала щось дуже багато на позиції після захисту PhD. Значить, вже купа інституцій в Сполучених Штатах хочуть її, бо їм потрібен спеціаліст якраз з топологічної точки зору. Тобто та статистика, яка є, є одна, але є така трошки інший погляд на це все, розумієте? Тобто світ, от, він живе не одною ідеєю, а багатьма ідеями. Ну, в нас нікого тут немає, там, наприклад, з Вінниці немає, а в сумі скільки народу населення? Ну, приблизно. Скільки тисяч сотень? 400. 400? Дуже багато. Ні. Ну це дід, подивіться. Так от, ніхто точно не скаже, скільки людей робило першу атомну бомбу. Десь приблизно від 300 до 350 тисяч. 64. Про що? 64. Скільки? Так то уявляєте собі, атомну бомбу робило більше людей. Серед них генії робили атомну бомбу. Ну, я маю на увазі Лос-Аламос. І повірте, там було стільки ідей, саме тому існує дві різні атомні бомби. Одна з них – це малюк, яку один раз кинули і більше не використовують. Ну, причина є дуже простенька. Зірвалося лише до 1% урану. Вона є нераціональна. А друга – там зірвалося дуже багато урану, але дешевше, на плутонію. Там інші принципи і так далі. Що? Добре, ми на цьому будемо завершувати.